Ну що ж, дорогі українці, колись це мало статись. А саме, тимчасовий захист у тому вигляді, в якому ми звикли його з вами бачити, може зникнути або змінити свій формат уже через 1,5 роки. На це натякає заява віце-президента Єврокомісії Маргарітіса Схінеса. А саме, він говорить, що статус українських біженців може змінити свою правову форму. Сама заява звучить досить розмито, а тому говорити точно про те, що він має на увазі, поки що трохи складно. Але я вам наведу аргументи, які можуть вказувати, що це саме будуть за правові формати. І так само я хочу, щоб ми з вами зробили так, що я вам розкажу аргументи за те, що тимчасовий захист залишиться в тому ж форматі, і так само проти. А ви в кінці відео зробите самостійно висновки і напишете їх у коментарях. Буде цікаво почитати. Також, так як контрнаступ ЗСУ уже йде в повному розпалі і скоро ще зима, то важливо підтримувати наших з вами земляків, які лишаються в Україні, а також Збройні Сили. Тому, якщо ви маєте можливість зробити це фінансово, вам у цьому допоможе сервіс TransferGo. Йому довіряють мільйони українців, а тому і ви можете ним скористатись швидко та безпечно. Посилання на TransferGo я залишаю в описі до цього відео. А ми з вами повернемося до тимчасового захисту. І перше, що хочеться наголосити, що Європі просто невигідно його скасовувати або якось змінювати формат. Тому що сама система тимчасового захисту уже налагоджена і працює. А саме українські біженці дійсно отримують допомогу, а від європейських політиків не вимагається якихось великих змін у законі. Тому для чого вигадувати якийсь велосипед, який вже в принципі їде. Також другий аргумент – це сама ситуація в Україні. Ніхто не знає, коли війна закінчиться і Європа хоче, щоб у разі нового напливу українських біженців була система, яка знову дозволить їх успішно приймати. А так як вона вже є і на практиці показано, що вона працює, ніхто змінювати її особливо можливо і не захоче. І третій аргумент на користь того, що тимчасовий захист залишиться саме в тому вигляді, це те, що Європа елементарно є бюрократизованою. І щоб якось змінювати це все, треба буде багато змінити правових норм. На це може піти просто елементарно дуже багато часу. Чи почнуть європейські політики зараз же над цим працювати, поки що невідомо. Але так само є і вагомі причини, які вказують на те, що тимчасовий захист буде таки скасовано, або ж він просто змінить свій формат. Ну, перш за все, так само деякі європейські уряди налаштовані досить оптимістично і вважають, що до 2025 року вже не буде потреби захищати українців, тобто війна закінчиться. Так само тут хочеться відразу наголосити, що на території Європи знаходиться більше мільйона українських дітей і так само близько 2 мільйонів саме працездатних українців. Для Європи, яка має дефіцит саме трудових кваліфікованих кадрів, це, так би мовити, скарб. Так би сказав би наш екс-президент, і навряд чи Європа захоче відмовлятися від такого скарбу. Так само іще може бути невеличкий підвох у тому, що деякі уряди можуть почати запроваджувати на законодавчому рівні такі зміни, що залишатимуться в країнах фактично або ті, хто навчаються, або ті, хто працюють. Тобто люди, які входять до категорії населення з обмеженими можливостями, можуть просто мати менше можливостей для того, щоб залишитися в Європі. Так само на скасування, про скасування тимчасового захисту в тому вигляді говорить і сама назва. Тимчасовий, як для 3 років, це занадто багато. Так само є уже приблизно сформована база українських біженців, тобто зараз немає особливого напливу нових, а тому, перебуваючи в Європі досить довгий період часу, уже українці повинні бути десь працевлаштовані, хтось вже отримав якісь посвідки на проживання, хтось громадянство, і саме і це є та правова
форма, на яку натякав віце-президент Єврокомісії. Так само може статися таке, що Європа просто буде вимагати отримувати оці посвідки або громадянство, або в іншому форматі ніяк не зможуть залишатися українці за кордоном. Тут велика проблема в тому, що отримати якраз цим категоріям населення з обмеженими можливостями буде важко ці посвідки або громадянство. Це можливо, але їм треба трошки більше зусиль. Як би мовити, кожна країна Європи все одно шукає якусь для себе вигоду. Війна війною, а бізнес все одно є бізнесом. Отож, тут на цьому моменті я хочу, щоб ви із цих аргументів, які я вам навела, написали у коментарях, що ви думаєте, чи буде залишатися тимчасовий захист у тому вигляді, в якому він є зараз, чи він змінить формат, чи він взагалі просто-напросто зникне. Свого боку я вам додам, що якщо ви хочете їхати до Європи просто підзаробити, або ж якщо хочете залишатися там на постійній основі і шукаєте роботу, можете звертатись до нас за зручними для вас месенджерами. Посилання на них є в описі до цього відео. Наші менеджери знайдуть для вас вакансію, яка буде підходити індивідуально вам, щоб ви могли спокійно залишатися в Європі. Також ми і надалі будемо інформувати вас стосовно нових важливих змін, що стосуватимуться українців, а тому підписуйтесь на канал «Перші візи». Тут про життя та роботу за кордоном.